це у Львові в нас немає місця, де зробити, але є, ну ніби є гроші. Тут місце є, а грошей нема. Так, тут насправді можна, бо я вже собі просто фантазую, що тут можна було розгорнути цілий такий парк дитячий лазанку. Діснейленд в Кривцях можна зробити. Тут можна класні дерев'яні фігурки для дітей, так, або вони лазили, або це їм було цікаво в будь-якому віці, так, і так, аби діти з інших регіонів, навіть з мамами, приїжджали цілювати сюди на цей майданчик, аби побавитися. Пане Маркіян, скажіть, в чому є проблема? Проблема небажання, проблема грошей, проблема, можливо, того, що чиновники от і навіть і не бачили цього майданчика. Чому дітей відправляють кататись на гойдалку, і мама боїться, чи дитина не переламає собі там руки? Це ми вже по другому колу говоримо, в чому проблема. Проблема дійсно є в управлінні, керуванні персоналом, визначенні пріоритетів проблем, які станом на сьогодні, на мою безпосередню думку, Андрій Садовий робить невдало, неправильно і з тим щось треба робити. Чому? Тому що, ну, дивіться, насправді там стадіон, дитячий майданчик. Директор ЛКП говорить, що не вистачає коштів. Ми розуміємо, що це невелика сума коштів. З іншого боку, ми бачимо паралельно, коли в Львівській міській раді відбувається прекрасна в лапках ініціатива побудова душів за 750 тисяч гривень. Ми спостерігаємо, коли Андрій Садовий замовляє за 160 тисяч гривень соціологію про те, що думають львів'яни про коронавірус. Не про те, що як і що нам робити, а що думають львів'яни. А питні фонтани? Питєві фонтани за 600 тисяч гривень і так далі. Чи це є пріоритетні проблеми, які зараз найбільше турбують львів'ян? Звичайно, що ні. Львів'ян турбують там мешканців Кривчиць, турбують цей майданчик, турбує стадіон. Чи це можливо вирішити? Звичайно, що можливо. Я думаю, що тут взагалі з іншого боку потрібно подивитися, наскільки коректно і совісно є те, що ледь не кожного пленарного засідання Львівської міської ради піднімається питання недоречної і завищеної оплати праці окремим працівникам Львівської міської ради, коли ми спостерігаємо, як окремі заступники, директори департаментів отримують сотні тисяч гривень зарплат разом з преміями. Коли ми бачимо і знаємо, знову ж таки дізнаємося з медіа, що в нас виявляється серед депутатського корпусу є з фракції «Самопоміч», є ряд штатних радників міського голови, які теж отримують заробітні платові премії. Так в мене просте питання. Вони всі отримують ці премії, які вимірюються в сотнях тисяч гривень за от такі дитячі майданчики і за от такі стадіони? Ну, це питання потрібно ставити. Тобто, чи можна зробити? Так, можна. У мене взагалі, знаєте, таке враження, ну, тим мем був в Фейсбуці, от він дуже доречний. От ми постійно говоримо, там, зробили, там, взяли ровер, поставили переднє колесо квадратне. І стоять всі і думають біля того ровера, що він не їде. Педалі пробують сильніше крутити, руль там на гіркою ставити. Він не їде, колесо квадратне. Може простіше взяти це колесо, зняти, поставити на кругле, і тоді ровер нормально поїде, і не буде жодних проблем?